Привіт, Україно! Сьогодні постараюся показати вам трішки роботи в складі. В даному випадку виконується робота відвантаження ячменя. Трошки треба відвантажити на продаж. І вирішив вам показати. Раніше це відбувалося за допомогою тільки шнекового навантажувача нашого, який зараз займається навантаженням. Тут трошки шумно, можливо, так гучно він працює, але я думаю, щось там почуєте. Значить, так як машини достатньо довгі, то навантажувач нас дістає десь до середини машини, якщо ззаду проводити навантажування. Ну, іншого, якби, варіанту тут на складі немає. І приходилось руками працювати от від середини машини і сюди, коротше, треба було махати черпаком. Сьогодні ми хочемо навантажити шнековим, там, скільки получиться саме воно, так, скільки розсипеться. А весь інший об'єм вже куном навантажено нашим стронгом, той, що від Деліп у нас. Ну, побачимо, що з цього вийде, якби, далі, але ж, думаю, нічого поганого точно не вийде. Зараз підійду трошки ближче, покажу вам, як проходить процес. Ну, балакати там не буду, бо немає толку. Ячмінь ми дуже не буртували, висипали машина до машини, тому що планувалося частину здати, а частину потім вже забуртуємо куном, перевезем там все, я думаю, теж покажемо. Трошки далі відійшов, щоб нормально зробити передмову. Значить, гідромотор, до речі, отримали вже з ремонту, ждемо кільця ущільнюючі, ті, що на рукава ставляться на ГСТ. І будемо закривати це все діло, окреме відео буде. Значить, пилюки, дай Боже, чимало від ячменю, дивіться, не знаю, чи побачите, чи ні, напевно, не побачите, ні, ну, Бог з ним, всі знають, яка пилюка від ячменя. Значить, як і сказав, ми зараз це ж навантажуємо, навантажувачем цим шнековим, скільки влізе, ну, покажу потім, як машина на вулиці вже виїде, там буде видніше, а все інше довантажуємо куном. Тому що, ну, як-не-як, 30 секунд потратить, щоб підсипити кун швидкоз'ємний, або маслати там зараз черпаком, пилюка йде, уявіть собі, якби в кузові, ну, там повний треш відбувається взагалі. Маслати черпаком з половини машини, ну, це не є, якби, практично і економічно невигідно, тому що для здоров'я це добре ніяк не скажеться. Краще вже два рычага натиснути. Тож працюємо і далі вже покажу нашу роботу.
Почали ми навантаження, коротше кажучи. Ну, в принципі, нормально вписуюсь. Якщо без викрутасів ще й нормально все завершиться. Керування достатньо легке, розподільник працює, в принципі, нормально. Не на всю силу, ну я думаю, що, можливо, ще трошки є проблемка в насосі. Ну, поки що, якби, працює нормально все, все влаштовує. Трошки обертів дав, там, 1300-1400, гідравліка працює адекватно. Тобто, будемо насос добивати до кінця, а якщо вже там щось дістане, коротше, що буде погано працювати, зовсім, тоді вже поміняємо. Головне не чудить сильно, щоб не вивалювати стіни або ще щось. Хоча це 1500 обертів, 1400, ну піднімає, в принципі, повний ковш, кілограм 600 повинно бути. Я вважаю, що адекватно, в принципі, по швидкості підйому працює. Ричаг не вибиває, якби вибиває тільки тоді, коли вже заворачуємо ковш повністю, і він упирається вже все, якби далі місця не буде. А тоді ричаг і вибиває на гідравліці. Ну, тобто адекватно працює, в принципі. Я думаю, вийде зняти, потім Юра зніме так, поза кабіною, щоб було видно, що тут робиться взагалі. Ну, штучка цікавіша, ніж працювати черпаком отам, в тому кузові, в тій пиляки. І рвати собі пузо, і не тільки, і дихалку, і все на світі. Ось і все готово. Значить, скільки ковшів було, не считав? Ну, 8. Ну, вони ж не повні були, там по половинці, по цьому. Ну, коротше, ніхто черпаком не працював. Оце саме головне, що ніхто черпаком не працював. Ну, машина невисока, машина десь 3,20, отак, тому що ми Славутичем в нього загружаємо нормально прямо з поля, якщо що, як по найму косили собі. Тому, якби, мова про висоту, якби, тут особо не йде. Але у мене були вже калими, ми працювали навантажувачем на навантажуванні, тавтологія така вийшла. Вантажив я машину, яка була 4,20, і у неї плюс ще дуги, ну, тобто я повністю задирав кун доверху, повністю на підйом, і ковш потім висипав. Неповний виворот ковша робив, але, тому що упирався в дуги у них там, ото, знаєте, наверху кузова ж дуги стоять під тент. І вони, виходить, не давали повністю ковш вивернути. Машина була 4,20 чи 4,30. Ну, дуги були десь 4,50, мабуть, виходить. Ну, да, десь так. Але, тим не менш, виворіт ковша був неповний, але цього з головою вистачало, щоб висипати нормально і пшеницю, і ячмінь. Тому, ну, площадка була рівна, якби на одному рівні ми стояли, це тут навіть мені от декілька сантиметрів вище було. Але, тим не менш. Також дядя Коля, який нам допомагає у вивезенні зерна і все інше, він займається теж і перевезеннями, і, можливо, і вашого зерна. Тому по Запорізькій і по Дніпропетровській області, сюди повище, якби північніше, номерок я залишу в описі, кому буде цікаво, можливо, там задзвонитись, він може вам щось і відвезе. У нього поки що прицепа немає, ну, ціни нормальні, якби якість послуг теж на висоті. Тому, кому, можливо, буде цікаво, наберіть. Юра, ну йди, підтолкни мене. Бо я зараз навернусь. О, держи. Опа. Отак приблизно це все вийшло. Ну, подивимося, скільки тонн буде. Ну, він не цей. Перегруз не возить, кажу сразу, тому не сподівайтеся. Ось таке. Значить, навантаження пройшло успішно. Кун, як завжди, на висоті. Ну, нова техніка є, нова техніка. Якби гідравлівочка, все працює, все нормально. Тому все й круто. Ну, набагато легше. Ну, реально, ну, подумайте самі, от до середини кидає навантажувач, а потім ото все, ото такий рівень, треба було б черпаком там. Ну, коротше, фу, я не хочу навіть і згадувати це все діло. Хоч і кун був старий, не бистро, не швидкоз'ємний, але його було впадло чіпляти. Ну, а цей 30 секунд, і він на тракторі. Ще 30 секунд, він уже без трактора. Дякуємо виробнику Делів за їхній фронтальний навантажувач. Посилання на них теж буде в описі. Якби все працює добре, тому якщо реально якби хочеться і колиться, то давайте вже робіть, щоб хочеться, і воно у вас у дворі, а не колиться. Тому що здоров'я у нас одне, тому краще вже хай працює техніка. На те вона і техніка, щоб працювати. Все, дякую за перегляд. До побачення.